Скарбки через багаття, вінки, зроблені власними руками та ворожіння на майбутнє. В ніч 6 на 7 червня в Україні святкується старовинне свято Івана Купала. Здавна це свято тотожнюється з українськими традиціями, які варто пам'ятати. Сьогодні з нагоди свята кременчужани та гості сіл Кременчуцького району прогулялися сквером Бабаєва та виконали старі українські пісні. Є дуже багато традицій, пов'язаних з цим святом. Це, як вже говорили, і пошук квітки папороті. І одним із таких моментів є те, що дівчата обов'язково плели собі віночок, який потім пускали по воді, і де віночок до бережка приплине, там треба шукати свого коханого в майбутньому. Івана Купала – свято, що повністю передає етнічні традиції України, тому люди люблять влаштовувати великі гуляння в цей день. Останнім часом ми забуваємо свої традиції, взагалі відходить це все, ми губимо цю частинку нашого життя, і сьогодні ми намагалися хоч трішечки відродити, хоча б шматочок отого дійства, яке раніше відбувалося в цей день. Воно дуже об'єднує людей і гуртує якось, навіть по селах люди на це свято дуже гарно відпочивають, гуртуються. Хоча карантин завадив втілити у життя яскраві плани на сьогоднішній день, свято відбулося у своїй незвичній та чудовій манері. Карантин завадив, але як нам, дуже таким гіперактивним особистостям, то він завадити аж ніяк не зміг, аби зібрати хоч невелику кількість людей, з якими ми співпрацюємо, і пройтися, така ідея визріла, пройтися містом, пропагуючи українську народу пісню. Всі знають, що головний атрибут Івана Купала – це віночки, які плели дівчата, аби поворожити на майбутнього чоловіка. Кожна квітка має своє значення. Якщо клали ромашку, то це додавало дівчині здоров'я. Якщо клали якусь іншу квітку, можливо, загадували бажання, щоб знайти свого судженого. Звичайно, потім ці вінки клали на воду і пускали їх за течією. Так от, коли хлопець вже взяв в руки віночок, він потім шукав, яка ж дівчина його пускала. Пісенний репертуар був присвячений саме Івану Купала. Учасники заходу вирішили заспівати щось нове, маловідоме. Співалася пісня «Ой на Івана та й на Купала». «Ой на Івана, на Купала», да? Це така пісня, її, мабуть, знає вся Україна. І наше «Купайло з верби-верби» – це дуже старовинна пісня, це автентична пісня. Не знаю, як про неї ще сказати. Дуже, дуже вона класна, мені дуже вона сподобалася. Є повір'я, що саме день Івана Купала часто нарікає долю. Тому не втрачайте шансу і дізнайтеся, що на вас чекає. Сьогодні у ніч, символами якої є вогонь і вода, найчастіше дівчата хочуть знайти собі пару. Чого і вам всім бажаю. І бажаю, щоб у це світле свято християнське ми з вами очистилися і були сильними і такими могутніми, як вогонь, як і наша українська нація. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.